У навчальних закладах Харківської області триває поліпшення матеріально-технічної бази. Про це говорили напередодні на засіданні сесії обласної ради. Детальніше розкаже Анна Почапська. Завдяки коштам на освіту, що виділені рішенням депутатів обласної ради, цього року обладнають 34 кабінети природничо-математичного циклу в школах області. Також кошти спрямують на ремонт санвузлів у приміщеннях 5 шкіл регіону та на придбання україномовних дидактичних матеріалів в майже 150 закладах освіти. Продовжується робота із створення умов для особливих діток. Розвиток освіти є пріоритетом у роботі голови області Юлії Світличної. Тож саме вона ініціювала спрямування цих коштів на розвиток освітньої галузі. Як і у великих містах, так і в невеличких селищах не вистачає місць в дитячих садочках. Тому обласна влада прийняла рішення розширювати вже існуючі позашкільні заклади та створювати нові. Ми також плануємо приділяти увагу розвитку освіти і плануємо збільшити кількість місць у дитячих садочках на 1500. Також з обласного бюджету в рамках програми «Новий освітній простір Харківщини» планується виплатити обласні іменні стипендії в галузі науки, стипендії імені Масельського, стипендії студентам з-поміж дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На відпочинок маленьких жителів регіону, соціально незахищених родин цього року виділено на 15% більше коштів, ніж торік. 7 тисяч дітей області будуть оздоровлені за ці кошти. Було забезпечено і оздоровленням, і путівками, і оздоровленням різні соціальні групи, і путівками діток, і різними стипендіями або виплатами різні категорії для того, щоб підтримувати людей. В області компенсують 50% вартості проїзду в метрополітені Харкова студентам комунальних закладів вищої та професійної освіти, що розташовані в місті, та студентам двох мистецьких училищ та коледжу. Науково-педагогічним працівникам вищої освіти комунальних закладів заробітну платню збільшать на 11%. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.